2 квітня у Львівській митрополичій базиліці у спільні Пресвятої Діви Марії архієпископ Мячеслав Мокшицький очолив урочисту святу месу вербної неділі. Цей день за тиждень до Пасхи є згадкою в'їзду Ісуса до Єрусалиму. Свята меса у всіх храмах розпочинається освяченням вербних гілок і процесією до храму. А на літургії слова читають наголоси уривок з Євангелії про страсті Христові. У Львові освячення верби відбулося традиційно під пам'ятною таблицею святого Яна Павла ІІ, а тоді віряни та духовенство вирушили урочистою ходою навколо храму. Євхаристія завершилася великопісним молебнем «Гіркі жалі» перед присвятими дарами, а також благословенням вірян на плідне, глибоке, духовне переживання страсного тижня, який, власне, розпочався у вербну неділю. Пані, не єстем годжин, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.